Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні я коротенько розповім про ще один саджанець винограду, що я в цьому році з ним робив і який маю результат. Точніше, мої помилки даються, мої помилки на початках даються досі в знаки. Я думаю, що ще це буде не один рік. Значить, ситуація наступна. Ось маємо кущ. Тут два куща посаджені в одну ямку приблизно 4 роки тому. Це ж приблизно я всі свої кущі саджав в один рік, але одні весною, одні осінню. Тому я так запам'ятав приблизно, що це було 4 роки тому. І, звісно, це вже це куплені були саджанці. У кого я їх купляв, вже не пам'ятаю, але якщо підняти записи, то можна буде архів своїх цих покупок, то там вже можна буде знайти, кого я купляв і які сорти я купляв. Але так як я прицепив бірки, а ще не дуже добре розумів, наскільки яка бірка буде добре служити, то я, відповідно, деякі бірки загубив. А зараз вже стараюся, як ви бачите, деякі ці сорта і форми, які в мене почали плодоносити, вже є кисенарки, стараюся, щоб зрозуміти назву. Значить, в даному випадку я вам показую дубовський розовий, так він в мене записаний. Але що саме цікаво, чи це дійсно дубовський розовий, я сказати не можу, тому що я ще сигналок не бачив в цьому сезоні. І в мене цей, зараз от показую вам саме цей дубовський розовий. Він вже прочеканений вже декілька разів. Зверніть увагу на силу росту цього дубовського розового. Ось він. Тут поклав я на цю шпалеру, щоб не дуже жирував. І що я з ним робив? Значить, так як я думав, з самого початку по записах я дивився, думав, що оцей кущ, оце в мене є сортовий. Ось він. Це сортовий. І він в тому сезоні зовсім нічого мені ніякого приросту, нічого зовсім нічого тут не було. Був маленький оштипок, який ні живий, ні мертвий. І він тут і, можна сказати, більше мучився. А ось цей кущ, так як я думав, це дубовський розовий, пішов дуже і дуже гарно в минулому сезоні. І я був поклав рукав, як ви бачите, на плодоношення. Але не сталося, як гадалося. Зима і приморозки, від приморозків я зберіг, але зима, видно, несла свої корективи, і рукав не пережив цю зиму, ці бруньки нормально там не прикидалися. Коротше, я зрозумів, що нічого з того не буде. Не надіюся на цей рукав, на якийсь врожай. То було прийнято рішення, так як це дубовський розовий, і я знав, що з ним є проблема. Ну і я вирішив, думаю, от є гарна нагода. А він в тому році, як ви бачите, вже розвивався дуже гарно. І я прийняв рішення, і він так знизу почав, так як цей рукав в мене не визрів. Тобто, він визрів, не пішов плодоношення. Тобто, нормально не перезимував зиму. Ось цей рукав, я вам показую. То я прийняв рішення спробувати експериментувати з прививками. Своя лоза, яку я думав, що вдало зберіг, а виявилося не зовсім. Пізніше знімлю відео. Ось тут ще є, бачите, сліди прививки, що я робив. Значить, я прийняв рішення, так як я знаю, що це за сорт не дуже вдалий, прийняв на ньому рішення експериментувати. Експериментувати і робити прививки. Коротше, якщо коротко, робив декілька разів прививки, прививав різну цю лозу чорним, зеленим. Одним словом, кремсав я цей кущ, бо я ж думав, це дубовський розовий. Тобто, кремсав я добрячий цей кущ. Але потім, як виявилося, що це, скоріш за все, що не є дубовський розовий, я вже почав різні листя, порівнювати з своїми іншими сортами, дивився на листочки і
я розумію, що Дубовський розовий, оцей, який тут був в минулому році доходя, а в цьому році дуже гарно вистрілив. Але коли цей вже, але на той час, коли от мене цей весною почав дуже гарно стартувати і цей, я не звернув уваги на листки ось цього Дубовського розового. Значить, суть в чому? Суть в тому, що я цей Дубовський розовий, так як я думаю, що він Дубовський розовий, почав кремсати. А цей я почав, як кажуть, оберігати, бо думаю, я тут на цьому буду я вчитися робити прививки. Вийде, не вийде, ну, коротше, одним словом, цей, для науки. А цей інший, думаю, от гарно пішов, в цьому сенсі дуже гарно пішло, бо я вже там чеканув, думаю, це сортовий. Якийсь, і думаю, це я буду Дубовський розовий буду експериментувати, а це я кину на плодоношення, буду чекати, що з цього виросте. Але коли був такий один момент, що я почав пригадувати і звірятися з записами, то розумію, що це, який я кремсав весною декілька разів, він не є Дубовський розовий. Дубовський розовий, скоріше за все, що ось цей. І оцей кущ, який в минулому році зовсім ніяку приросту не дав, а в цьому році так вистрілив. І я зупинився тут кремсати. Плюс то, що я вже там не кремсав, прививки не вийшли в мене. Я його залишу спокою і дивіться, десь на середина літа, щоб ви розуміли. От чому я роблю на цьому акцент і увагу, і так вам розповідаю, щоб можливо комусь буде корисно, що якщо є у самого саджанця потенціал, от закладено, і він, є в нього потенціал рости і розвиватися, то йому навіть те, що я от кремсав, ви б бачите, я всі бруньки осліпив, все зробив згідно книжки. Саме нижче робив ці прививки, там, де вже можна було. Ще нижче там ці бруньки осліпляв, ще ті всі паруси, все, що знизу відбивало, то все я пообламав. Одним словом, я робив все, як книжка пише, по прищепі. Ну і коли я зрозумів, що щось тут, по-перше, воно в мене не вийшло, а по-друге, почав розуміти, що це, скоріше за все, не зовсім Дубовський розовий, то я його залишу спокою. Залишу спокою вже і прийняв рішення, що все, не буду я робити прививки на тих кущах, які я не впевнений, що це за сорт, поки я не переконаюся. Ну і дивіться, що він після таких моїх, що я його мучив, десь середина літа, він все одно, я не розумію, звідки, яких там бруньок, де я ті бруньки понаходив, але дивіться, я формую ось один рукав, бачите, коронка загнута, ось формую другий рукав, а ось тут пішов догори третій рукав, дивіться, яка сила росту, ось тут пішов четвертий рукав, яка сила росту, ну і тут маленький п'ятий. Тобто, я побачу, що він починає сильно стартувати, сильно цей, і для того, щоб не жирувати і на наступний рік покласти щось на плодоношення, я вирішив ці всі пагони залишити. І я бачу, що це був мій правильний вибір, бо якщо б я залишив, наприклад, один чи два рукава, це було б жирування 100%. Так що дивіться, як він за буквально півліта, що він витворяє, що він тут, який потенціал показує. І чи це Дубовський розовий, чи це не Дубовський розовий, це вже треба дочекати сигналки. Дивіться, він мені навіть видав на вусику, бачите, суцвіття. Не знаю, думаю, з цього нічого вже не буде, але це залежить від того, яка буде осінь. Ну, скоріше за все, що ні, бо бачу, вже почався цвітіння, поки він там почне розвиватися, то вже і зима настане. Тому ось що я вам хотів в цьому відео показати, що не дивлячись на те, що агротехніка та ж сама до всіх кущів, підживлення ніякого не було ні перші роки, ні в другі роки. Ну, тобто, хто слідкує за моїм каналом, знаєте, як я їх вирощую, то, щоб ви розуміли, що ось потенціал. От як
як має себе саджанець показувати. Він має розвиватися. Він з перших років має розвиватися. Йому нічого тут не має заважати. В плані тому, що тобто йому нічого не заважає, що я його там не підживлював, що там я яму викопав під бур. Він йде, він росте і око радує своєю силою росту. Що це вже за сорт? Треба вже дочекатися сигналки, бо тому що коли це вже оцей гарно кущ сильно пішов у ріст, і цей кущ пішов сильно у ріст, я порівнюю листки. От дивіться, оцей листок. Бачите? Візьмемо ось. І ось цього другого куща листок. Ось. Ну, листки однакові. Ну, я точно не садив два дубовських розових в одну яму. Ну, це виключення, тому що в мене по записах є, що я в іншу яму саджав дубовський розовий і ще сорт, який потім мене дуже сильно здивував. Пізніше покажу відео наступне. Тобто, треба просто дочекатися, коли вони йдуть сигналки, тоді я зрозумію, що це в мене за сорт. Але суть відео в тому, що не дивлячись на те, що я так намучив весною цей кущ, він все одно, дивіться, як розвинувся. Ось любо дивитися, на такі кущі любо дивитися. І якщо це все-таки дубовський розовий, ну, звісно, він проблемний, але подивимося, як він себе поведе на моїй ділянці з моєю агротехнікою, а вдруг він показує гарний результат. Тобто, ну, місце тут, бачите, чудове, одноплощина шпалера, цілий день на сонечку, гріється, тому місце тут дуже класне. Якщо ні, завжди буде нагода перепривити або поміняти на щось інше. Я думаю, що мало бути би все добре. Ну все, на цьому я відео закінчую. Вам дякую за підписки, дякую, що коментуєте, дякую, що лайкаєте, дякую, що підтримуєте. За що я вам дуже вдячний. Ті, хто прийшов перший на мій канал, підписуйтеся, буду дуже вдячний. Для мене це дуже важливо. Буду надалі розказувати те, що в мене виходить, що не виходить, і як воно виходить, з моїм таким досить нестандартним підходом. А далі буде, головне, щоб був спокій, а далі буде ще цікавіше, бо в планах ще дуже багато різних ідей. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре.